Зараз у Хмельницькому є одна велодоріжка – у парку імені Михайла Чекмана. Вона з'єднує центральну частину міста із мікрорайоном Гречани. Другу закінчують облаштовувати вздовж вулиці Свободи. Вона з'єднає вулицю Зарічанську із проспектом Миру. Закінчити усі роботи тут планують до кінця серпня. Третю та четверту велодоріжки почнуть облаштовувати за кілька тижнів, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міськради Василь Новачок. Виготовлена минулого року проектно-кошторисна документація на капітальний ремонт будівництва велодоріжки на проспекті Миру від зупинки Селістра або площа Свободи до Темпу і від Темпу донизу до Старокостянтинівського шосе до вулиці Зарічанської. Обидві вже цього року відбувся тендер і визначений підрядник, який буде виконувати роботи. На Старокостянтинівському шосе вже зараз підрядник виконує роботи по капітальному ремонту пішохідної доріжки і потім приступить до велосипедної. І велосипедну вздовж проспекту Миру десь в середині серпня розпочне підрядник і, сподіваємось, до кінця вересня закінчимо. Велодоріжки у місті потреба часу, каже велосипедист Віталій Поліщук. Велосипедистам на дорозі їздити небезпечно, у нас дороги поганої якості, низька культура водіїв, бо за 20 років незалежності, навіть більше 20 років, у нас взагалі не було жодного метру велодоріжки, окрім того, що на проспекті Миру колись була. Тому їздимо по дорогам, наражаємось на небезпеку, потрапляємо часто в аварії, травмуємось. Згідно з програмою розвитку велоінфраструктури Хмельницького, до 2025 року у місті мають облаштувати 96 кілометрів велодоріг. Вони повинні з'єднати усі мікрорайони та магістральні дороги міста. Про це повідомив радник Хмельницького міського голови з питань велоінфраструктури Олег Олексієнко. Програму закладено, розраховано 83 мільйони гривень. У 2016 році ми починали із суми 609 тисяч, це велодоріжка по набережній, але там було ще дофінансування, тобто там приблизно 1 мільйон гривень сума вийшла. В минулому році це вже було 1,5 мільйона на велодоріжку у парку, а цього року приблизно 3-3,5 мільйони. Задля безпеки усіх учасників дорожнього руху потрібно розділяти потоки транспорту, каже керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Автомобілісти мають їхати своєю дорогою, велосипедисти – своєю, а пішоходи – своєю. У нас в Хмельницькому невелика кількість велодоріжок, що зумовлює деякий дискомфорт для велосипедистів. Тому вони досить часто порушують правила дорожнього руху, а саме виїжджають на тротуари, тобто місце пішоходів. Або все ж таки разом з автомобілістами, рухаючись проїжджою частиною нашого міста, допускають велику кількість правопорушень та наражають себе та інших на небезпеку. Так, з початку року було задокументовано вже 5 ДТП за участі велосипедистів. До речі, минулому року така кількість була більше, їх було близько 10. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.